Господь з вами І з Духом Твоїм. Читання святого Євангелія від Матея. Слава тобі Господи. Того часу Ісус знову заговорив до первосвящеників і старших народу у притчах, кажучи: Схоже Царство Небесне на одного чоловіка, царя. Який справив весілля своєму синові. Він послав своїх слуг покликати запрошених на весілля, але ті не захотіли прийти. Тоді знову послав інших слуг, кажучи: Скажіть запрошеним: ось я приготував мій бенкет, моїх волів, і годовану худобу зарізано. І все готове, приходьте на весілля. А вони, знехтувавши, відійшли один на своє поле, другий на свій торг, інші ж, схопивши його слух, познущалися над ними, зневажили їх і повбивали. Цар розгнівався, послав своє військо, вигубив тих убивців. І спалив їхнє місто. Тоді каже своїм слугам: Оскільки весілля готове, а запрошені виявилися недостойними, то йдіть на виїзди з міста і кого тільки зустрінете кличте на весілля. Вийшовши на дороги, ті слуги зібрали всіх, кого знайшли, і поганих, і добрих. І наповнилася весільна світлиця гістьми за столами. Цар прийшов, подивився на тих, хто був за столом, і побачив чоловіка, невбраного у весільний одяг, і каже йому Друже, як ти ввійшов сюди без весільного одягу? Той же мовчав. Тоді сказав цар слугам Зв'яжіть йому ноги і руки та викиньте в зовнішню темряву Там буде плач і скрегіт зубів, адже багато запрошених та мало вибраних. Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Дорогі брати і сестри. Сьогодні ми з вами чуємо фундаментальний текст. В якому Господь Ісус розповідає про те, як спастися, як це відбувається, і розповідає про рай, до якого усі запрошені, але виявляється, що, попри запрошення для всіх, це не може відбутися автоматом, само собою. Тут, окрім Божого запрошення і окрім того, що Господь Бог хоче, аби ми були спасені, потрібно, щоб людина ще із свого боку робила певні зусилля. Дивімося на цю аналогію. В аналогії використовується бенкет учта, справляється весілля, в якому цар хоче, аби прийшли і святкували. Тут спершу дивимося, до кого Ісус адресує цю притчу, і на початку цього фрагменту читаємо. І знову Ісус заговорив до первосвящеників і старших народу у притчах. Коли ми читаємо інші притчі, то бачимо, що в принципі і старшим, і первосвященникам, і взагалі священикам, прилітає на горіхи Незлецьке. Адже Ісус, коли розповідав про милосердного самарянина, то розповідає, що прийшов священик, прийшов лавіт. І вони не чіпали його, ну звісно, не чіпали, бо якби чіпали, то не мали би вже сенсу йти до святині, виконувати свої там безпосередні релігійні обов'язки, чергування, бо вони би були ритуально нечистими, так що у цьому, звісно, є своє пояснення логічне. Але Ісус пояснює про іншу логіку, і те, що він намагається зробити, це змінити спосіб мислення їхнього тоді, і спосіб мислення нашого. З вами. Якщо будемо думати тільки про те, що це казалося їм, а не будемо думати про себе, то зробимо абсолютно точнісінько ту саму помилку, в яку попадали і вони. А Ісус не хотів ані, щоб вони попадали в ту помилку, ані ми. Чому? Тому що ті люди, які помиляються, ті відкидають Боже запрошення і на Господній бенкет не потрапляють. Цей Господній бенкет це є спасіння, рай. А не потрапляння на Господній бенкет це потрапляння в зовнішню темряву, тобто потрапляння до пекла. І тому Ісус старається і намагається пояснити в багатьох притчах різними способами, як зробити так, щоб людина була в вічній радості, на вічному бенкеті, а не була в вічному смутку, не була в пеклі, не була в стражданнях. І тут загнімо собі. Перший палець в цій притчі, те, що ні, навчання про рай, і про пекло не є застарілими сьогодні є така новомодна тенденція, що в принципі, в принципі головне, щоб ти був хорошою людиною. Я не знаю скільки разів я мушу на проповідях повторювати про цю сучасну єресь, але на превеликий жаль нічого не змінилося, тому що тоді і первосвященники, і старші народу були переконані, що в них вже все вирішено. Що їм нічого особливого робити вже не потрібно, що їм не потрібно пильнувати над своїм мисленням, їм не потрібно досліджувати писання, їм не, не потрібно нічого робити своїм життям, не потрібно каятися, не потрібно виправлятися своїх власних гріхів. В них вже все вирішено, бо вони вже є членами вибраного народу. І так само ця ж сама єресь переслідує віруючих людей, які думають, що ну, в принципі, якщо я вже хрещений. То взагалі-то взагалі-то вже нічого робити не треба, адже я вже хрещений. хрещений До таїнств приступаю, ну якось, значить, все нормально. Звісно, жити таїнствами потрібно. Зараз далі ми про це будемо говорити, але це не означає, що все працює на автоматі. Спасіння, життя з Богом це життя у співпраці з ним, це життя розуміння і прийняття цього Божого дару, яким є його різні благодаті, а найбільше серед них це спасіння. І співпраця постійно в цій же самій благодаті. Отож, річ перша: слід бути уважними, тому що є ймовірність вічного засудження, про яку не можна забуватися, і про яку не можна перестати говорити. Якби для Ісуса це було неважливо, якби він сказав, ну, знаєте, якби спасіння не побачать тільки якісь там окремі погані люди. Але про окремих і поганих людей мови немає. Мова про те, що ніби всі хороші люди, начебто абсолютно немає ніякої проблеми, здавалося, просто не прийшли на бенкет, велике діло. Трішки пояснення. Дивіться, ще зовсім зовсім нещодавно, можливо, ви можете запитатися, ну, якщо не в своїх батьків, дідусів і бабусь, вони вам можуть розказати про. Давню давню епоху, коли продукти не зберігалися ще в холодильниках, і тому, якщо робити якесь таке весілля, то звісно продукти, ну скажімо, м'ясні продукти, довго протриматися не могли, тому що вони банально псувалися на спеці. І їх потрібно було або з'їсти, ну або вже викинути. Їсти цього не можна, тому що людина могла отруїтися, а я, на превеликий жаль, е знаю випадки, коли люди отруювалися м'ясними продуктами і помирали. Е і це були маленькі діти, і насправді це була трагедія для е і родини, і цілої околиці, і величезний шок, що таке щось може бути. Е також і у наш час, тоді, коли холодильники, здавалося, би є. Консерви, консерванти і так далі. В той час цього не було. Тобто, якщо було весілля, то потрібно було справити це весілля, але також цар хотів, щоб гості брали участь в його святкуванні. Але також не можна було, щоб це все наготоване було знищене, тому що ну, це була безпосередня втрата його надій, сподівань, ну, але також і фінансова. Потім, окрім ясних продуктів, звісно, скажімо, коржики, хлібці і так далі. Ну, в тому кліматі спекотному, ми з вами, які читаємо дуже уважно притчі, знаємо, що хліб на другий день не пікся. Хліб пікся так, щоб його спекти і з'їсти одразу. Так-так, там ламався цей стереотип, який ми з самого дитинства чуємо, що свіжий хліб їсти не можна, бо буде погано. Ну, буде погано від всього, чого з'їсти надто багато. Навіть не знаю, якщо найбільш безпечної і хорошої води попити занадто багато, то можуть бути проблеми, але від хліба, тим паче. Отож, і м'ясні продукти, і хлібні продукти просто-напросто псувалися. І тому тут є ця аналогія, що на це запрошення потрібно прийти вчасно, бо інакше зіпсується. І тепер ми з вами дуже добре розуміємо, що це запрошення. На цей бенкет це прийти до раю. Господь Бог запрошує абсолютно кожну людину. Навіть нещодавно в читаннях читалося, от тільки не пам'ятаю, чи то на літургії, чи то в літургії годин протягом дня, здається так, що приходьте і купуйте всі молоко. І воно, всі пийте, навіть ті, що грошей не маєте. Господь Бог запрошує абсолютно всіх, нікому не каже, що от я не хочу, щоб ти прийшов на цей бенкет. От всі мають прийти, а ти не приходь. Він всіх абсолютно запрошує. Але виявляється, що навіть коли він запросив абсолютно вже всіх, ну, бо ті перші гості виявилися недостойними. І тут Ісус дуже грубо. Натякає в сторону цих же самих первосвящеників і старших народу, і каже, що запросить всіх негідних десь там по вулицях, по роздоріжжях, прийдіть і запросіть всіх, кого попало. Ну, він не каже такого слова, але ми з вами розуміємо, що приблизно сенс такий. І цими, хто попало, це є представники всіх інших язичницьких народів. Ми з вами також колись були язичницьким народом, ще зовсім нещодавно, років з тисячу тому. Ну, на відміну від євреїв, так і треба сказати так, що те язичництво було і тут. Ми запрошуємося, всі народи на світі запрошуються до спасіння. Всім Господь каже, щоб прийдіть на мій бенкет, на моє весілля, святкуйте зі мною, будьте у моїй радості. І тут є дуже цікаве продовження цієї ж самої притчі, бо можна сказати, що так. ну, в принципі, Господь Бог всіх запрошує, всіх, хоче, щоб всі були спасені, всі, значить, все, можна розслабитися і ні за що не переживати, і нічим не журитися. І тут, дорогі братчики і сестрички, мої сучасники, треба сказати, що наше з вами життя сьогодні є дуже багато чому зручним, тому що більшість механічних робіт виконують машини. Ми долаємо великі відстані, ми не мусимо виконувати таку важку, виснажливу роботу своїми руками, плечами, ногами. В принципі, багато чогось робиться автоматом, машинами, якимись різними приспособами, винаходами. Чи то буде готування їжі, чи то буде прання одягу, чи то буде сільське. Сільськогосподарське, якесь виробництво, чи то буде будова та сама, чи транспортування товарів, ну, погодьмося, що сьогодні порівняно з нашими предками, нам надзвичайно просто. І, напевно, це дуже добре, але закралася така величезна спокуса, що якщо життя легке, якщо в житті все легко і просто, то це означає, що в житті ніколи не буде чогось важкого. Не буде болю, не буде праці, не буде поразки, а це не так. Життя дуже часто буває дуже жорстоким. В житті буває дуже багато таких речей, яких би ми не хотіли ні собі, ні нашим близьким, а інколи навіть і нашим ворогам. І є ці страждання, є такі сумні речі, і потрібно розуміти, що вони існують. Вони існують, і потрібно пам'ятати про те, що вони нікуди не поділися. А оскільки вони існують, то потрібно навчитися жити з цими речами, і потрібно розуміти, що є складні речі. Які це складні речі? Ну, хоча б та саме дбання про свою душу, та сама сповідь, той самий іспит совісті, ті самі реколекції, та сама, той самий спосіб виправлення з себе самого з якихось помилок, перепрошення інших людей, якщо ми супроти них завинили. Виявляється так, ми стикаємося з реальністю своєї обмеженості, і ця притча закінчується дуже сумно, тому що на цей весільний бенкет потрапила людина, яка не мала весільного одягу. Цій людині здалося, якщо вона запрошена, значить нічого не потрібно змінювати. Можна прийти як попало. Ну отже, запросили всіх, всіх. Ну, от халява, значить, халява. Ну йдемо, святкуємо. В чому проблема взагалі? А проблема в тому, що ні, на цей бенкет потрібно бути готовим. До цього потрібно було, було приготуватися. А цей чоловік знехтував. І ми з вами добре розуміємо, що цей весільний одяг це наша душа, яка повинна бути в освячуючій благодаті. Ми повинні пильнувати того, аби не грішити. Ми повинні пильнувати того, аби виправитися. Ми повинні пильнувати того, аби жити згідно того, як це має подобатися. Ну, не нам з вами. А Господу Богу. І на сьогодні, на превеликий жаль, це таке хибне переконання приходить. Що головне, щоб ми були, щоб наше життя йшло в задоволення, щоб всім було добре, щоб всі були радісні. Знаєте, ну насправді ці речі є дуже далекі від євангельського ідеалу. Тому що саме головне не, щоб ми були задоволені, саме головне не те, щоб нам було добре, саме головне не те, щоб нам було весело, саме головне те, щоб ми Бога знайшли і вміли співпрацювати з ним, з його благодаттю. А це вже дуже сильно різні речі, тому що якщо ми зустрінемося з реальністю свого гріха, подивимося на свою душу і пізнаємо, наскільки ми помиляємося, наскільки ми обмежені, наскільки ми. Бідні, духовно, душевно, то тоді ми насправді не будемо тішитися. Тоді ми будемо дуже сильно засмучені, адже ну, я можу думати, що весь світ поганий, але якщо я розумію, скільки мені потрібно ще зробити, закачати рукава і працювати над собою, то мене це точно не втішить, мене це засмутить. І цей смуток є частиною мого спасіння. Тому, дорогі брати і сестри, від розставляння наших пріоритетів залежить. Кінцевий пункт нашого приходу в житті. Не головне, щоб нам було добре, головне, щоб ми були з Богом. Але в сучасному світі, який захлинається споживацтвом, приємністю. Ну, напевно, про ці речі говорити дуже важко і дуже важко, щоб люди це сприймали. Нехай це Боже Слово заохотить і спонукає нас, щоб ми шукали того, що нас насправді розбиває, того, що нас робить гідними цієї. Божої е, учти цього бенкету е, перімо свою душу, е, як би це незручно не було. Щастя всім.